Привіт! У мене була ідея зробити огляд і порівняння декількох гітар, так як канал про музику. Але випадково побачивши цю лампу, яку придбав декілька штук, і хочу поділитися своїми враженнями. І так, спочатку розпаковка. В коробці знаходиться сама лампа з кріпленнями на липучках, а також доволі довгий USB-кабель для підзарядки та живлення від мережі. Живиться лампа від трьох акумуляторів типу AA. Звісно, IKEA рекомендує їх фірмові акумулятори LADA на 2450 мА. Але можна використовувати елементи сторонніх виробників. Ну а тепер про саму лампу. Чим же саме вона мене привабила? На мій погляд, це багатофункціональний прилад. Окрім того, що вона працює від акумуляторів, вона може працювати від павербанку, якщо у вас немає акумуляторів, а також її можна використовувати від розетки в якості настільної лампи або нічника. Лампа має три режими яскравості. Від акумуляторів лампа працює у найяскравішому першому режимі 2 години, в другому режимі 4 і в третьому режимі 12 годин. Кольорова температура лампи 2700 кельвінів. Індекс передавання кольору CRA-90. Від себе скажу, що це м'яке і приємне для очей світло. Лампа має сенсорне керування. Виробник заявляє термін роботи світлодіодів 25 000 годин. А зараз я продемонструю яскравість лампи у трьох режимах. Ну і тепер трошки про ціну. Коштує лампа приблизно 7,5 євро в Польщі. Звісно, у нас в Україні можна її придбати приблизно за 400 гривень, тобто 10 євро. Акумулятори LADA коштують в Польщі приблизно 8 євро за 4 акумулятори 2450 мА. В Україні їх можна придбати приблизно за 400-450 гривень. Це 10-11 євро. Тобто, підсумовуючи, якщо цю лампу використовувати з трьома акумуляторами на 2450 мА, вона обійдеться у 700 гривень. Але, як я вже казав, якщо по якимось причинам немає акумуляторів, можна цю лампу використовувати від павербанку. Ось такий вийшов невеличкий огляд лампи Rollstrop. Звісно, це не на правах реклами, а тому, що мені, в принципі, сподобалась ця лампа. А в мережі, на жаль, я не знайшов ніякого огляду на неї. Я не агітую купувати цю лампу, це не реклама. Просто мені сподобався цей товар, сама ідея. Але як вона буде працювати на практиці і скільки, покаже час.